Від початку бойових дій окупаційна армія ворога зазнає значних втрат на території України. За останніми підрахунками, рашисти вже не дораховуються близько 13,5 тисяч особового складу, 404 танки та 81 літак. Генеральний штаб збройних сил України повідомляє, що лише за останню добу війни Росія втратила 15 танків, 30 бойових броньованих машин, 5 літаків та ще стільки ж гелікоптерів, 23 одиниці автомобільної. Техніки та ще один безпілотник оперативно-тактичного рівня у Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Слава Україні!